Крісло Христове одну прилетів. Він летів по небу, людям говорив: «Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що вертепі біднім Христос народив. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Пастушки в печеру першими прийшли, у яслах на сіні Господа знайшли. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую мати Його. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую мати Його. Люди всі устріли ясною зорю, прийшли поклонитись Богу і царю. Богу поклонились царю, дали дари лада, миро і золото. Богу поклонили царю, дали дари ладан, миро і золото. А і рот лукавий гріховність упав, по цілому світу військо розіслав. Дітей всіх побили мечі, притупили, а Христос навіки зістав. Дітей всіх побили мечі, притупили, а Христос навіки зістав.